Чекають на добровольців. У Львові бійці легендарного штурмового батальйону «Вовк Давінчі» відкрили рекрутинговий центр. Там захисники готові прийняти у свою бойову команду мотивованих патріотів, які пліч-о-пліч згодом боронитимуть країну від рашистської навали. У центрі готові дослухатися до кожного добровольця і надати йому фах, близький до духу та навичок. І які спеціальності необхідні батальйону, знає Христина Гашенко. Невелике приміщення з рецепцією та кабінетом. У коридорі тубуси від снарядів та світлини захисників з цивільного і фронтового життя. Це перший і наразі єдиний рекрутинговий центр легендарного батальйону «Вовки Давінчі», командиром та провідником якого був герой України Дмитро Куцюбайло. Зараз бійці батальйону б'ють ворога у найгарячіших точках фронту. Це різні задачі, так як батальйон штурмовий, у нас є техніка, у нас є все для виконання бойових завдань наступальних, для оборонних дій. Тобто самі такі найважча робота – це зазвичай ми. Нині на фронті не вистачає захисників, тому бійці бойового батальйону готові прийняти до себе сильних духом добровольців. У нас дуже багато людей хоче насправді зараз приєднатися якось до сил оборони, але вони переживають просто, розумієте, склалося хибне враження. Людина приходить, людина хоче якось, розумієте, допомогти, людину відправляють на штурм. Розумієте, в нас такого не буде. Щоб вступити в батальйон, передусім потрібно пройти співбесіду. У нас акцент в батальйоні робиться на те, щоб людина була корисна своїми навиками в нашому підрозділі. Тобто, ну, от якщо людина хороший водій, так, ми пропонуємо їй посаду водія. Якщо людина хороший фінансист, має досвід, має навики, вміння, ми пропонуємо їй посаду відповідно там в фінслужбі. Після усіх погоджень для добровольців традиційна процедура – ТЦК та військова лікарська комісія. Повний супровід від нас. Тобто, як супровід в ТЦК, так супровід і по проходженню військово-лікарської комісії. Потім після цього всього людина потрапляє в наші навчальні центри. Тобто в наших навчальних центрах кваліфіковані військовослужбовці з нашого батальйону, які всі ці моменти, які всі, скажімо, ці навички пройшли в реальних бойових діях. Для кожного добровольця в батальйоні індивідуальний підхід до навчання. Вишкіл триватиме від місяця до двох. Тут, кажуть, без потрібних навичок на фронт нікого не відправлять, бо цінують кожне життя. Як сказав Сергій, воювати будуть всі. І важливо, поки в тебе є час і можливість обрати, з ким ти будеш воювати, обрати гідних, ціннісних і ідеологічно наповнені там підрозділи, роти. І батальйон «Вовки Давінчі» є одним саме з таких батальйонів, в якому є первинна історія і цінність людського життя, зокрема. Батальйони чекають лише на мотивованих здорових побратимів, які пройдуть спеціальний відбір. Галичина – це місце, звідки народжується багато героїв, звідки йде український націоналізм. І тому у Львові, на Західній Україні, важливо саме робити цей центр, тому що ми впевнені, що він дасть нам тих бійців мотивованих, які нам потрібні. На жаль, у нас немає вибору. Ми розуміємо, що ворог, куди він заходить, там настає пекло. Ми це бачили у Бучі, у Бородянці і ще, на жаль, багато де. Відповідно, якщо ми не хочемо допустити це нашій країні, ми мусимо воювати. Найбільше у батальйоні чекають на діловодів, юристів, водіїв, артилеристів та піхотинців. У свої лави готові приймати і чоловіків, і жінок. Христина Ашанко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.